Сумській міській центральній клінічній лікарні відділення екстреної медичної допомоги запрацював один з найсучасніших в Україні ангіографів – стаціонарний цифровий апарат, який дозволяє обстежувати і лікувати судини. Можливості тепер унікальні. Хотіла б наголосити на тому, що установка того самого кардіовертері-фібриляторів, установка трьохкамерних кардіостимуляторів – це в жодному лікувальному закладі міста і області не проводиться за виключенням тільки нашої лікарні. Турували до цього скрупульозно. За кошти громади були всі підготовчі роботи. Ангіограф від НСЗУ. Це державна програма, це велике будівництво, але вимога була така, що якщо ми отримаємо цей апарат, якщо ми підготуємо повністю приміщення, якщо відремонтуємо повністю відділення екстреної медичної допомоги, в якому зараз з вами знаходимося, підведемо сюди кисень, збільшимо потужність електрики, це ми вробили все за міські кошти. І повністю все додаткове обладнання, ремонтні роботи, підведення електрики, це все зроблено за міські кошти. Ми це зробили і тому ми потрапили в державну програму. Ангіограф пересувний, центральна клінічна лікарня, має вже кілька років. Він менш потужний, ніж новий стаціонарний, але завдяки коронарографії і стентуванню багато врятованих життів. Тільки за рік більше тисячі операцій на коронарних судинах. А тепер можливостей ще більше. Ми зараз намагаємося приблизитись до європейських або американських стандартів, працювати по ним, за їхніми показами. Ну, це весь світ так працює, тому і ми в тому ж руслі. Якщо брати хворих на інфаркти або стенокардії, то тут ми майже все можемо. На даний час у нас рівень дуже високий, дуже. Відділення працює в ургентному режимі. Пацієнтів доставляють з інфарктами з Сум і прилеглих районів. Як вдень, так і вночі, у вихідні і свята. Бригади лікарів напоготові. Час, як завжди, в таких ситуаціях безцінний. Нові можливості до майстерності хірургів і успіх гарантований. Принаймні так говорять пацієнти відділення інтервенційної кардіології. Буквально на другий день після операції. Як у нас все отлично. І з такими врачами, як ми зараз сюди поступили, нас витащили з того світу. Інфаркт, так кажу, що зразу мене привезли сюди, в палату, сюди, так, і зразу на операцію, зразу, все, моментом ділалось, хорошо. Завозять, положили тут над тобою всі ці самі, там телевізор, що тобі ділають, шунтірують, ти дивися, можеш дивитися, можеш коментувати. Якщо в тебе є сили. Це недовго. Час з чим-то. Лікарів не підвести тепер, да. Пан Володимир із села Вишневого, недалеко від Сум. Привезли на швидкий з інфарктом. 5-7 днів і йому лікарі обіцяють бігати. А ще пару днів тому було геть не до жартів. Привезли сюди, я був в невісомості. Ну, такого обращення я ні те, що так не зустрічав. Персонал дуже уважительний. Як нам не тяжко було. За нами ухажували, то не передать. Все дуже хорошо тут зроблено. Перше, коли ми були в тяжкому состоянні, ми в реанімації лежали, потім пустило, нас перевели сюди. Ну, там взагалі у нас уход був, від нас ніхто не відходили фактично. Ухажували, як за малими дітьми. Директорка клініки Валентина Доміна зговорить, це була наша мета і мрія. Зробити цю високотехнологічну допомогу доступною для сумської громади. І все вийшло. Безумовно, у нас зараз хворі з інфарктами, які потрапляють, і стенокардіями складними, з іншими захворюваннями серця. Вони мають можливість і пройти обстеження, тому що ми робимо коронарографію. Тобто те, що колись для нас було недоступне, це обстеження судин. І потім вирішення питання, чи потрібно хворому проводити стентування чи ні. А стентування – це шлях до подовження його життя. А при інфарктах міокарда – це взагалі врятування життя людини. Очільник Сумської громади Олександр Лисенко додає, важливо, що люди не побиваються тепер по інших містах і чужих клініках.
Для цього, щоб отримати таку якісну послугу операційного втручання, не треба їхати зараз в Харків або в Київ, в інше місто велике, де можливо там є імениті лікарі, тому що лікарі сьогодні є імениті вже в нашому цьому відділенні, в нашій лікарні, і можна сюди швидко потрапити, якщо є така проблема з здоров'ям. І якщо якихось 10 років тому основне кардіологічне лікування було медикаментозним і практично ніякі гарантії, тепер кардіологи, хірурги Сумської міської центральної клінічної лікарні рятують без болю та наркозу, подовжують життя і роблять його повноцінним і якісним.